яскраві рішення для автономних систем каналізації і стоків, модульний септик, гнучка перфорована труба, спеціальний пінополістироловий наповнювач та геосітка. Ось і все. Навіщо ускладнювати? Секрет успіху саме у простоті. По-перше, модулі легко укладаються хоч змійкою, хоч паралельно у вигляді своєрідного поля, та хоч один на один. Перешкоди в зоні робіт більше не стануть проблемою. По-друге, варіантів за довжиною всього два – 1 і 3 метри. Обидва легко перенесе і покладе навіть один робітник. По-третє, септики зроблені так, що легко масштабуються від приватних проєктів до комерційних за рахунок діаметрів до 46 см. З'єднувати модулі просто, вони замикаються, а роблять їх із перероблених матеріалів. Ще один плюс в екологічну карму і виробника, і замовників. У Туреччині теж вміють і люблять будувати. У 2020 році в країні видали дозволи на будівництво понад 550 тисяч квартир, так що в конкурентній боротьбі всі засоби підійдуть. Наприклад, ось така зв'язка цеглини плюс пінополістирол єдина на ринку дозволяє будувати у будь-якому регіоні країни без додаткової теплоізоляції. Справа в тому, що зовнішні стіни – одне з головних джерел тепловтрат в будинках – біля 20-25%, а у поданій зв'язці і сама цегла теплоізоляційна, і пінополістирол не відстає. Так що майбутніх господарів чекає приємна економія на електриці. Виробник пропонує кілька варіантів за розмірами та товщиною стін, а також обіцяє довговічність і додаткову звукоізоляцію. На черзі сітка 2 в 1. І ґрунт зміцнить, і стічні води без проблем пропустить. В результаті майданчик що з газоном, що з гравієм завжди буде виглядати естетично і не попливе після зливи. А запасу по навантаженню в 250 тонн на квадратний метр вистачить для парковок, кемпінгів та інших зон з великою кількістю авто. В екологічну тему розробники також вписалися. Сітка зроблена з переробленого поліетилену. З'єднуються сітки з системою засувок, а одного піддону на 112 штук вистачить приблизно на 25 квадратних метрів. Але якщо враховувати розміри сучасних парковок, без клієнтів розробники точно не залишаться. Продовжує випуск композитний настил для терас. Це один із найтовстіших варіантів на ринку – 37 мм. Настил не згинається, не деформується та не гниє. А ще не ржавіє, не вбирає рідини, в тому числі вино і каву, не вимагає фарбування чи шліфування і не містить свинцю. Розробники зібрали до списку переваг все, що могли. Основний матеріал – НПВХ. Це як ПВХ, тільки без пластифікаторів, так що використовується навіть у харчовій промисловості. Дошки успішно пройшли тести з пожежобезпеки, зносостійкості і стійкості до ковзання. А для повного душевного спокою клієнтам дають 10-річну гарантію. Залишається лише вибрати відповідний колір та текстуру. Здивуйте друзів ерудицією. Ось така плитка називається «Зеліч». З'явилася в Марокко і популярна з 10 століття. Традиційно це були досить компактні вироби, що нагадують мозаїку, наприклад, 3 на 3 см. При цьому кожну плитку майстри робили вручну із неочищеної глини та вручну ж розписували. Так що коштував такий декор чимало грошей. На сьогоднішній день він став набагато доступнішим, адже плитку почали робити і на заводах. Однак і заліч ручної роботи актуальності не втратив. На відео марокканська майстерня, яка використовує традиційні прийоми типу сушіння на сонці та випалу в класичній печі на 800 тисячі градусів Цельсію. В каталозі майстерні більше 70 варіантів дизайну, а продається плитка не тільки на батьківщині, але і в європейських країнах. У далекій Мексиці традиції теж шанують. На архітектурному фестивалі публіку здивували незвичайною інсталяцією. Вона пропонує по-новому подивитися на тепітати – місцевий ґрунт із високим вмістом карбонату кальцію, який традиційно використовується в будівництві. Тепер блоки на основі тепітати можна друкувати на 3D-принтері. Це легше, швидше та набагато різноманітніше, ніж за іншими технологіями. Крім самої породи, потрібно цемент, вапно і вода. Отриманий матеріал робот видавлює шар за шаром, мов зубну пасту. Опалубка не потрібна, а збудувати можна будь-що. В рамках інсталяції спорудили дах для невеликого павільйону. У 2021 році в США видали приблизно 1 мільйон 600 тисяч дозволів на зведення різних об'єктів. Роботи вистачає, і впоратися з нею швидше вдається завдяки спеціалізованій техніці. Наприклад, ось такий. Це просте і ефективне рішення для стяжки бетону. Так роль осі в центрі майбутньої конструкції виконує арматурний стрижень. Виробник пише, що навіть недосвідчені робітники зроблять акуратну та точну стяжку, а також відзначає, що є і акумуляторна, і бензинова версія. Двигун в останній від Honda. Довжина ролика варіюється від
1,2 до 6,7 метра. На відміну від віброреїв, він дає більш високу якість у підсумку і більш рівну поверхню. Ну а зарядкою в електричній версії наповниться відразу два акумулятори, всього за півгодини. Ціна питання орієнтовно 1600 доларів. Поглянемо на розробки однієї із найбільших незалежних компаній США із виробництва збірних виробів залізобетону. Секції з екранів надійно укриють водопровідні та каналізаційні труби, в тому числі для зливних стоків, а також потішать різноманітністю розмірів. Наприклад, Type 1 – це висота до 1,8 метра, а Type 3 – до 3,6 метра. Також за запитом клієнта компанія готова зробити повністю індивідуальні варіанти, наприклад, із вигином. До того ж, секції дуже універсальні. Стануть у нагоді в тому числі в проектах з мостами, пішохідними та службовими тунелями, підземними сховищами і навіть укриттями. Облицювання не завжди виглядає красиво. Багато торгових та офісних центрів не дадуть збрехати. Зробити фасади цікавішими і привабливішими дозволять ось такі модулі. Тонкі глиняні плитки стають на зажими із нержавіючої сталі та збоку виглядають як повноцінна цегляна кладка. Є кілька дизайн-варіантів. Наприклад, під фламандську чи англійську кладку доступні 4 стандартні форми. Розмір типової прямокутної панелі 56 на 37,5 см. Прослужить вона близько 60 років. Панелі приїжджають із заводів у повністю зібраному вигляді, не містять клею та смоли, тішить вогнестійкістю класу А1 та монтується не складніше, ніж звичайні аналоги. Тему інновацій підхоплюють творці мансардних вікон нового покоління. Вони йдуть у комплекті із не менш крутою гідроізоляцією і покращують освітлення та естетику без ризику протікання. Клієнтам пропонують два варіанти монтажу – класичний в рівень з покрівлею та втоплений на 40 мм глибше. Мінімальний кут – 15 градусів. Можлива установка на шифер, черепицю, профнастил та інші матеріали. Обслуговування мінімальне, хоча б раз на рік прибрати листя та інше сміття, а взимку оперативно щищати сніг. Поєднання ущільнювачів із піноматеріалу, накладок і м'якої мембрани по периметру, плюс до утримання тепла. А конструкція вікна продумана таким чином, щоб не заважати відводу дощової води. Часто під дерев'яними терасами монтують багато всього цікавого – від проводки до різноманітного обладнання. Для доступу до підпілля потрібен своєрідний люк – дошка, яку можна швидко та легко знімати та ставити назад. Саме під такі дошки розроблене кріплення Solo Switch. Просте та водночас дуже ефективне. Полімерні трикутники монтуються на гвинти із збереженням запасу ходу. Це дозволяє рухати їх, наприклад, шпателем і захищає дошку від вискакування, залишаючись невидимими. Витончено, без зайвих зусиль і до того ж недорого. 4 штуки обійдуться приблизно в 3 долари. Типова історія. Гори-робітники змонтували на металевій покрівлі що-небудь на болтах. І в місцях з'єднань почалися протікання. Щоб такого не було, розумні люди придумали інноваційну мембрану, яка підходить і для майбутніх проєктів, і для ремонтно-профілактичних робіт, в тому числі по ослаблених та іржавих болтах або прямо по отворах. Для фіксації мембрани не потрібен пальник або клей. Достатньо просто обробити поверхню праймером. Основний матеріал – етилен-пропиленовий каучук. Використовується в автомобілях та віконних профілях. У версії для мембран він еластичний, легко лягає по формі болтів і не боїться ультрафіолетового випромінювання та морозів до мінус 45 градусів. Як у вашому місті використовують дахи будинків? У Парижі, наприклад, на одному з виставкових комплексів збудували город на 14 тисяч квадратних метрів. Можна навіть взяти шматочок в оренду. Переосмислити дах пропонує і одна з британських компаній, яка готова взятися і за ремонт, і за новобудови. А замовити можна не тільки зелений, але й блакитний дах. Дощова вода стікатиме повільніше, тому зменшиться навантаження на стічні системи, дренаж та зливні каналізації. Город, сад, зона відпочинку, що-небудь модульне, легко, з додаткових переваг, шумоізоляція, більш чисте повітря та економія на опаленні за рахунок збереження тепла. А ще компанія готова взятися за окремі ремонтні роботи, типу гідроізоляції стиків, що і демонструє на відео. Ще одне рішення на благо герметизації дахів, а заразом і фасадів. Набір Ефісус Стопер. Він вирочить хоч на металевій, хоч на м'якій мембранній покрівлі. Комплект постачання дозволяє відразу ж почати роботу. Компонентів у наборі 3. Гнучка спідниця з фіксатором та 2 герметики. Попередньої підготовки не потрібно. Будь-яка бажана геометрія, ручне фасування.
формування, можливість роботи в обмеженому просторі без шуму, бруду та досвіду. Звучить круто, погодьтеся. Плюс герметики витримують температури від мінус 40 до плюс 93 градусів Цельсію. А виїжджати на об'єкти можна за вуличної температури до 0 градусів Цельсію. Інструкція займає лише одну сторінку і складається із 4 пунктів, а працювати цілком комфортно і наодинці. На випадок, якщо робота на даху вимагає чогось важчого, знадобиться ось такий гібрид сходів та підйомника. Доступні моделі на 113 і 181 кілограм. Обидва пропонують електродвигун чи бензиновий Ліфан або Хонда. Заразом можна докупити підйомні секції на 1,2 або 2,4 метри, а також стійки для транспортування сонячних батарей або листів фанери. Конкуренти на сторожі викладають свої козирі. Підготовка до роботи 10 хвилин. Колеса для зручного транспортування та живлення від побутової розетки американського стандарту 110 Вт. Обидва варіанти актуальні і зараз, і на перспективу. Німеччина відроджує виробництво сонячних панелей, а в Франції вигадали закон, за яким на парковках від 80 місць їхнє встановлення є обов'язковим. Скучили за опалубкою? Виправляємось! Цей італійський варіант поєднує екологічність та простоту. Основний матеріал – перероблений поліпропилен. Висота та діаметр труб підганяються під бажання замовника. Завдяки цьому опалубка актуальна на проєктах найрізноманітніших масштабів – від приватних житлових будинків до шкіл та виставок. До прикладу, один із проєктів – кампус площею 25 тисяч квадратних метрів. І завдяки опалубці терміни виконання деяких робіт зменшилися на 80%. А на екранах – роботи по розширенню холодильного складу площею 3000 квадратних метрів, де стандартна температура тримається на позначці мінус 25 градусів Цельсію. Опалубка дозволила створити вентильовану порожнину, потрібну для боротьби із зайвою вологою.